Фудживара впродовж 30 років відкриває ресторани по всьому світі. Це і Сполучені Штати, це Європа, Мексика. А тепер він в Україні. Пані та панова, дякую за приїзд. Сьогодні у вас буде нагода побачити, як готують туреччі для суші та побріч розуміння, ваше розуміння про японської кухні. Раз, два, три, три! Тосто за саке. Everybody has a glass. Сейчас мы можем радовать наших гостей.